Україна впала у глобальному рейтингу конкурентоздатності. Світовий економічний форум Швейцарії підготував оновлені дані, згідно з якими Україна зайняла 85-те місце у рейтингу конкурентоздатності, за рік опустившись на 2 позиції. Загалом нашу країну оцінили 57 балів за 100-бальною шкалою. У глобальному рейтингу ми знаходимося між Шрі-Ланкою та Молдовою. За рік значно знизились субіндекси надійності фінансової системи та якості охорони здоров'я. Всього рейтинг охоплює 140 країн світу. Найкращі позиції у ньому займає Сінгапур, який цього року посунув на другу стрічку Сполучені Штати. До топ-5 лідерів світової конкурентоздатності також входять Гонконг, Нідерланди та Швейцарія. Замикають рейтинг Чад та Ємен.